Вітаю, з вами «Шах і мат», мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо питання свободи слова в Україні. У нас в гостях Валерія Мальченко. Валерія Мальченко – регіональна представниця Інституту масової інформації у Дніпропетровській області. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за фахом журналістика. Протягом багатьох років працювала в регіональних та загальнонаціональних ЗМІ, була шеф-редакторкою Суспільного, власною кореспонденткою телеканалу ICTV. Хобі – йога. Валерія, я радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, почнемо з Інституту масової інформації. Що за організація, чим займаєтесь на практиці? Доброго дня, дякую за запрошення. Інститут масової інформації – одна з найстаріших і з найдавніших громадських організацій українських, яка займається підтримкою громадянського суспільства через підтримку, власне, вільних і незалежних ЗМІ. І тут дуже широкий спектр діяльності Інституту масової інформації від допомоги журналістам із захистом їх прав, моніторингом правопорушень проти журналістів під час виконання їх діяльності і до розвитку медіаграмотності у суспільстві загалом. Так, ну на практиці це як відбувається? Це тренінги якісь, це запрошення, це круглі столи? Тобто як комунікація безпосередньо відбувається? Там через Фейсбук, це очне якесь спілкування? Тобто як це? Ну, тобто, організації вже понад 25 років, і це дійсно дуже широка мережа. Майже у кожному українському регіоні є регіональні представники. Наприклад, я регіональна представниця у Дніпропетровській області. І що стосується мене, моєї діяльності, то це, звісно, розповсюдження якоїсь інформації щодо тренінгів, так само, які там впроваджує і проводить Інститут масової інформації разом з іншими організаціями. І це постійний моніторинг, тобто, наприклад, Інститут масової інформації має такий моніторинг, як барометр свободи слова, ми відстежуємо порушення прав журналістів, і тобто я як представниця, наприклад, моє завдання, моя робота є в тому слідкувати за цією ситуацією в регіоні і зв'язуватися з журналістами. Так само допомагати журналістам налагоджувати зв'язки із місцевою владою, правоохоронцями, підтримувати їх у питаннях захисту прав журналістів. Ну і щодо медіаграмотності, то це також дуже різні напрямки. Можу сказати про один з останніх. Наприклад, Інститут масової інформації розширив такий проєкт, який вже стартував минулого року у кількох регіонах. Він називається «Інфокрайм», «Інфокрайм Дніпро». Ми невеличка команда людей тут у Дніпрі, тобто це я і ще двоє експерток. Ми моніторимо місцеві медіа, онлайн-медіа, телебачення і кілька сторінок відомих політиків у Фейсбуці на предмет фейків і маніпуляцій. Багато знаходити таких речей? Минулого тижня був перший тиждень такого моніторингу і не було зафіксовано фейків. Принаймні, ми моніторимо 10 найпопулярніших онлайн-медіа, 6 телеканалів. А я уточню, це свідомі фейки маються на увазі, чи як? Є методологія, так, прописана Інститутом масової інформації, з нею можна ознайомитись на сайті, і там є кілька пунктів, за якими ми відрізняємо ці фейки. Ну, свідомі, несвідомі, це таке доволі, я розумію, про що ви питаєте, і це доволі таке розмите питання. Наприклад, учора ми спростовували такий фейк, як один з місцевих ресурсів опублікував новину про те, що сільвіотерапія, тобто обійми з деревами, можуть допомагати людям із захворюваннями дихальних шляхів, покращувати депресивні стани і так далі і тому подібне. Ми звернулись до лікаря, лікар, звісно, сказав, що це не має ніякого наукового підґрунтя. Ну, тобто, і це було кваліфіковано за методологією Інституту масової інформації як фейк. Сказати, свідомо чи несвідомо це люди робили, розповсюджували, це, певно, був якийсь перепост, просто люди, я так розумію, хотіли напомнити. Ну, хтось вірить, да, у такі речі, тобто є такі моменти. Валерія, ви сказали таку річ, таке словосполучення, як барометр свободи слова. От я хотів би теоретична частина спитати, що, власне, таке є свобода слова і як відрізнити, скажімо, країну, де вона є, де її немає, де рівень, так би мовити, середній. Ну, є кілька способів, і насправді один із найрозповсюдженіших – це є індекс свободи слова. Україна зазвичай посідає у ньому середнє місце, і це середнє місце згідно цього рейтингу. Так, посередині десь, так. І якщо ми говоримо про свободу слова, то вона складається насправді з дуже багатьох складових, скажімо так. Це і там у цьому рейтингу враховуються і такі речі, як кількість нападів, наприклад, на журналістів, або там доступ журналістів до якоїсь інформації. Так само, як, наприклад, і підтримка суспільних мовників у різних регіонах або країнах. Там дуже багато критеріїв щодо цього, і ось Україна займає таку середню ланку. Так, а взагалі, от перші місця плюс-мінус, ну, я розумію, там не перше, друге, третє перераховувати, да, хто на перших місцях, хто на останніх, ну, ми так приблизно розуміємо, а от на кого слід орієнтуватися по цьому питанню? Зараз я не пам'ятаю за результатами минулого року, як це було, але традиційно це Норвегія і близькі до неї країни, тобто Північна Європа. Валерія, от стосовно питання, що стосується також свободи слова, а чи мають бути і чи є, от скажімо, в Україні, да, ну у нас непроста ситуація, в тому числі військова, якісь теми табу, і чи впливають вони, от якщо вони є, ці теми, да, чи впливають вони на рівень свободи слова в Україні? Теми табу? Що ви маєте на увазі? Ну, я маю на увазі, тобто, ну, скажімо, є якісь теми, якісь суспільно такі небезпечні, да? От, ну, якщо ми згадаємо 2014 рік, да? Тобто, скажімо, це якесь пересування військ і таке інше, да? Те, що, ну, в принципі, журналісти, які спілкуються з військовими, да? Вони розуміють, як це відбувається, але при тому, що є певна ситуація в країні, тяжка, да? Із жертвами і таке інше, ми робимо собі таку установку, що ми цього висвітлювати не можемо, тому що може скористатись та сторона, ну, я як приклад говорю, да, яка у цьому зацікавлена для того, щоб, в принципі, знищити у тому числі нашу незалежність і нашу державу. Ну, в першу чергу, такі речі, вони визначені законом України, і це те, що ми говоримо, коли маємо на увазі, коли це заклики до повалення конституційного ладу в Україні і таке інше, і це вже тягне за собою кримінальну відповідальність, зрозуміло. Такі речі, про які ви говорите, про те, що не повідомляти, наприклад, про рух військ і таке подібне, так, існує, зазвичай ми про це дізнаємось, так, від профільних міністерств, якщо вони звертаються із такими проханнями до журналістів, то, звісно, такі речі просять журналістів не розповсюджувати. Ну і так само люди, які працювали в АТО або працюють в АТО, для них так само проводять інструктаж на місцях і говорять про те, що... Тобто це вже окрема категорія військових кореспондентів, вони розуміють, де і що і як знімати для того, щоб не розповсюджувати або так не популяризувати якби місце знаходження військ і так далі і тому подібне. Ну а такі речі, от перша частина питання з вашої точки зору, і ви цим професійно займаєтесь, впливають на рівень свободи слова в Україні? Ну, я думаю, що це дуже дискусійне, так, і складне питання. І, звісно, ну, Україна, вона знаходиться у стані інформаційної війни, або гібридної війни, або кібервійни. Їх дуже по-різному називають. І для цього в Україні, я думаю, є дуже багато ініціатив, які допомагають як журналістам, або активістам, так і пересічним громадянам розбиратися із цими речами. Тобто ми говоримо і про якісь там фактчекінгові ініціативи, так, і про ініціативи з медіаграмотності і тому подібне. Я думаю, що односкладно відповісти на це питання складно. Перепрошую за каламбур. Нічого страшного. От у мене таке питання, можна сказати, в лоб. А от цензура в Україні є? Ну, що ми маємо... під цензурою. Тобто, я так думаю, що коли ми в Україні або в якихось пострадянських країнах говоримо про цензуру, то ми, певно, собі уявляємо якусь цензуру зразка Радянського Союзу, коли у нас є, наприклад, або там 90-х, пострадянського перших там, так, років, коли були якісь темники і тому подібне. Ні, це трохи пізніше вже темники, ну, да? Це початок 2000-х. Ну, а наразі зараз якби таких речей їх все менше або зовсім немає. Утім, я думаю, що ми можемо говорити зараз про інші види цензури, і на які впливають такі речі, як розвиток соціальних мереж, наприклад, і тому подібне. І коли люди просто, наприклад, не можуть відрізнити одну інформацію від іншої, або, наприклад, коли люди перетворюються, скажімо, на таких так званих соціальних ботів і стають частиною якихось спровокованих спеціально дискусій, самі не віддаючи собі про це якесь усвідомлення. Ну, і в такий спосіб люди можуть впадати в цю оману. Тобто цензура як така, яку ми знаємо зразка радянського, Союзу або з цих вже років перших незалежності України, я думаю, що ні. Наразі ми перебуваємо у стані трансформації цих понять. Ні, зрозуміло, все-таки час іде, тим більше зараз він перешвидшується з кожним роком. От, Валерія, а у вас є рецепт, от ви згадали таке поняття як соціальний бот, тобто в'язування в певну дискусію, тобто є певний ініціатор, який хоче, щоб у певному ключі вона йшла. Як не стати от таким соціальним ботом? Що треба робити? Які мають бути у людини внутрішні критерії, і внутрішнє розуміння того, що вона фактично є російською мовою відомою? Ну, так, я думаю, що це частина ось цих ініціатив і з медіаграмотності, розвитку критичного мислення. Всі вони часто зводяться до кількох таких порад, серед яких це слідкувати, власне, за своїми емоціями і розуміти, відстежувати свої емоції, здається, от в такій екосистемі стає дуже важливою частиною, якби, такої діяльності. Помітити, що вами намагаються маніпулювати, а не вас намагаються інформувати. Тобто, коли немає... Не кожна людина може так помітити, що там не вистачає джерел, або, наприклад, такі подібні речі, на які більш професіонали звертають увагу. Утім, кожна людина, я думаю, може навчитися або почати вчитися, помічати, як її намагаються підбурювати. Тобто і це часто відбувається в таких, наприклад, районних маленьких групах, закритих групах, коли створюються, наприклад, маленькі групи в вайберах, або в телеграмах, або в Фейсбуці, і алгоритм Фейсбуку він такому розповсюдженню інформації також сприяє. І там нагнітається певним чином інформація, яка вигідна тій чи іншій стороні. Я хотіла додати щодо цензури. Я думаю, що тут важливо розуміти, коли ми говоримо про цензуру, то ми, звісно, маємо ще говорити про власність, наприклад, телеканалів або великих медіа в Україні, і що, звісно, для тих... Ну так, авторське право, інтелектуальна власність – це окрема тема. Так, ні, я маю на увазі, що коли ми знаємо, що у якогось певного телеканалу є певний власник з певними політичними інтересами, то це, звісно, формує інформаційну політику цього телеканалу. І у такому форматі ми також можемо розглядати поняття цензури, так, сьогодні. Тобто вони будуть просувати потрібні і цікаві цій фінансовій або політичній групі якісь меседжі в той час, як вони не будуть розглядати їх альтернативні якісь там варіанти, так? Ні, ну зараз фактично у майже кожного приватного каналу є певний власник, у якого, ну, як у будь-якої людини, от є якісь політичні вподобання, чи навпаки не сприймає ту чи іншу політичну силу. І таких власників у нас багато, десятки, якщо ми беремо регіональні канали, це сотні. От з вашої точки зору, чи не створюється баланс думки, певно, якщо ми говоримо про телебачення? Ну, в якомусь сенсі так, і особливо в регіонах, я думаю, тому що, ну, і, наприклад, якщо ми візьмемо Дніпропетровщину або Дніпро, зокрема, це дуже цікавий медіаландшафт, де представлені дуже різні фінансові і політичні групи, і в якомусь сенсі це створює якийсь баланс. Тобто це не однорідний ландшафт, де ми там, як було в Донецьку, так на Донеччині, де все належало, наприклад, Ахметову та його фінансовій групі. Тут представлені різні групи. Це з одного боку, так і є. Але з іншого боку, наприклад, минулого року, коли були вибори місцеві, то ми бачили, що, звісно, ціль таких медіа і таких кампаній в такі гарячі періоди, вони зводяться до того, щоб просто проводити війну один проти одного, відпрацьовувати ці сенси політичні. І це, звісно, ніяк не сприяє розвитку якихось там суспільних інтересів або підтримки суспільних інтересів. Так, тобто ви таку війну вважаєте однозначним негативом, да? Тобто ви не бачите у цьому, чи правильно я розумію, ви не бачите у цій війні, скажімо, коли виливають бруд одне на одного, да, що людина зможе через цей бруд побачити дійсно той негатив, який є там у влади, чи у опозиції, чи у якоїсь іншої сторони, да, от, і зробити свою точку зору. Ні, на жаль, тому що, наприклад, є минулого року, коли була така гаряча пора, були передвиборні кампанії місцеві, і, наприклад, була та ж пандемія. І це була дуже гаряча атмосфера у медійній галузі. І ми бачили, як регіональні, місцеві якісь агенти, ну, тобто представники якихось сил, вони використовували той же коронавірус для своїх політичних кампаній. І дуже часто це призводило до того, що люди насправді не розуміли, що відбувається. Ми бачили, як майже всі місцеві політичні групи використовували коронавірус для своїх агітацій. Вони насправді це дуже було схоже на ситуацію 14-15 років, коли війна використовувалась так само для агітацій передвиборчих. Так само ми це бачили минулого року, коли коронавірус використовувався майже у кожній джинсі, у кожному матеріалі з ознаками замовності. І дуже часто це призводило до нагнітання паніки навпаки. Тобто і для людей, пересічних глядачів, читачів, це від цього немає ніякого, звісно, зиску від цього. Так, ви згадали таке поняття, як джинса, да? От, знову ж таки, для наших глядачів воно є досить таким важливим, досить розповсюдженим, тобто прихована реклама або антиреклама. Да? От, наскільки її багато, якщо ми говоримо про регіональні ЗМІ, знову ж таки, як відрізнити, скажімо, авторський матеріал, авторську думку від такої джинси? Наприклад, минулого тижня ми проводили ось у рамках цього нового проєкту «Інфокрайм Дніпро» моніторинг. Із усіх медіа, що ми моніторимо, там було близько 15 матеріалів цієї прихованої джинси. Ну, це доволі багато, і вона була дуже різна, вона була там закріплена за окремими політиками. Тобто була така джинса, яку можна було визначити, хто її був замовником. Але були такі замовні матеріали, які були, скоріше, у формі контрагітації, де, ну, тобто це так званий чорний піар, його ще називають, коли там використовують ці тексти. У цьому випадку це були тексти проти певних якихось політичних груп, політиків і так далі, і тому інше. Як це відрізнити? Ну, у таких матеріалах зазвичай подається однобока інформація, або підкреслено позитивно, або підкреслено негативно, як у випадку з контрагітацією. Немає, якби, альтернативних точок зору. Якщо ми говоримо про політичну джинсу, то це часто просто якісь політичні заяви, які не мають під собою ніякого підґрунтя, або фактів, або коментарів спеціалістів. Ну, тобто основні такі. Ваша, до речі, думка. Якщо от такою уявімо ситуацію, ідеально, да, от для журналістів, що немає такої джинси, немає замовних матеріалів, немає якихось замовних телесюжетів і таке інше, да, от як виживати тоді регіональному ЗМІ? Ну, сайту, можливо, простіше. В принципі, це сайт, я не знаю, інформаційний, можуть там намалювати і дві людини вести. Там, ну, якщо я говорю суто про новинну стрічку, да, там не якісь серйозні розслідування. Якщо от таких речей, да, замовних, ну, зрозуміло, всі ми живемо у цьому світі і постійно стикаємось, і вони є у всьому світі, да? От якщо ви далі взяти, то чи можливо, що не буде такої джинси? От, ну, тобто, як заробляти тоді телеканалам, сайтам, газетам, засобам масової інформації? Ну, це дуже відкрите питання, відповіді на нього шукають не лише в Україні, але й в усьому світі. Тобто зараз, ми знаємо, так, ця галузь медіа, вона переживає певну кризу через розвиток інтернету і різних форм там, підписки, і різних платформ. Ну, навіть з того досвіду, який є в Україні, тобто це, певно, це вже бізнес-моделі, якими мають займатися так менеджери, медіа-менеджери. Так, це якесь там об'єднання цих підходів і джерел фінансування, і там як приватні якісь партнерські інвестиційні стосунки, так, так і, наприклад, там донорська допомога, вона також дуже популярна в Україні, або, наприклад, там підтримка власних глядачів або читачів, там через якісь там платформи на кшталт там Патреону або підписки, або так далі, і тому інше. Ну, тобто є дуже багато різних форматів. Мені здається, що у наші такі часи, коли все змінюється, то цих джерел має бути кілька для того, щоб медіа відчувала себе більш-менш впевнено. І я думаю, що кожен відштовхується від своєї аудиторії. Тобто вже від того, якою буде ця аудиторія, то від цього потрібно, якби, зводити ці джерела і якби форми. Валерія, от ваша думка, ми говорили на початку нашої програми про цензуру, да? Є ще таке питання, як самоцензура. І от, ну, самоцензура журналіста, тобто я не скажу про те, що, ну, і три крапки, да, можемо поставити. От наскільки часто ви стикаєтеся з цим і чи завжди це є поганим? Самоцензура. Ну, я думаю, що певно, вона була сильніша, наприклад, у 14-15 роки, коли були так, тобто початок військових дій на сході України, і не всі журналісти розуміли, як себе поводити, і що з цим робити, і як, наприклад, говорити, наприклад, про корупцію в армії, коли наша армія знаходиться у такій кризовій ситуації, і чи мають люди говорити про це. Я думаю, що зараз із цим, ну, це, звісно, моя особиста думка, тому що немає ніяких, якби, з цього приводу, або, принаймні, я не зустрічала якихось досліджень щодо цього. І мені здається, за моїми особистими враженнями, що наразі ця проблема менша, якщо ми говоримо про такі речі. Ну, а так, самоцензура у суб'єктивному якомусь… Менша порівняно з 14-15 роками, так. Ну, тобто, так, мені здається, що люди, вони вже… Ми вже звикли, на жаль, жити в цій атмосфері, якби, постійної війни, і ми бачимо дуже багато важливих матеріалів, наприклад, про ту ж корупцію в армії, наприклад, так. І про ці проблеми ми маємо говорити, незважаючи на військові дії, які тривають. Так, ну і сводка, в принципі, щодо поранених, щодо смертей вже сприймається, ну це вже, напевно, не перший рік, просто як сводка багатьма людьми, да, які читають інтернет, на жаль, так воно є. Валерія, до другої частини нашої дискусії, хочу, нашої розмови, дискусії навіть перейти. От робота журналіста в Україні, наскільки вона є небезпечною? Ну, це також оцінюється за цим рейтингом зазвичай, вона є доволі небезпечною, але я думаю, про якісні показники щодо безпечності роботи журналіста ми можемо говорити, спираючись на нерозкриті справи. Так? Тобто це і справа Георгія Гонгадзе, про яку ми досі нічого не знаємо. 21 рік буде. І там справа Павла Шеремета, і, наприклад, якщо ми візьмемо регіональний рівень, то ми вже там третій рік говоримо про те, що досі не розкриті, тривають дві справи щодо, наприклад, випадку із В'ячеславом Волком, який був поранений у Кривому Розі, це оператор, який отримав поранення під час військових навчань. І так, це, ну, якби, це не… Він виконував свої обов'язки, і сталася така неприємна ситуація, і там дві справи. Одна щодо компетентності військових, її розглядає військова прокуратура, і цю справу намагалися закривати двічі. І одна щодо інструктора, який проводив ці навчання, який приніс із собою цю зброю, як говорить йому у звинувальному акті. І це такі приклади. Або, наприклад, навіть за результатами минулого року було ІМІ зареєстрували близько 15, точніше, порушень дуже різних. Це по Україні чи по області? Це по Дніпропетровщині. Дніпропетровщина зайняла 3-є місце серед усіх регіонів за результатами минулого року. Це от за цей барометр свободи слова, про який ми говорили. І з цих 15 лише 2 справи потрапили до суду, і 10 були закриті. І тобто ми говоримо, я думаю, що це доволі промовиста статистика, і про те, як журналісти, ми знаємо, що не всі журналісти йдуть потім цим шляхом, пишуть заяви, намагаються відстояти свої права. Ну, трапилось, да, я але навіть тих, хто намагається це зробити, вони, для них це вдається, ну, нелегко, скажімо так. Я думаю, що це найяскравіші показники цієї безпечності роботи. Так, ну от ви згадали про 15 випадків, да, і 10 закрито, да, з них. А чому так? Ну, я так розумію, що ви дивилися ці справи, да, от ви знайомі безпосередньо із цими всіма, м'яко кажучи, інцидентами, да, які траплялись. Чому так? Чому закриваються? Про випадки, коли журналісти, скажімо, самі просто відмахуються від цього, це окрема тема, да, ми її торкнулися. От чому? Це питання до прокуратури, це питання до поліції, це питання до судів, це до кого питання, чому так? Ну, це комплексне питання, насправді, і я думаю, що тут потрібно розглядати кожну окрему справу. я не можу вивести якусь тенденцію. Я можу лише сказати, що згідно цієї статистики, тобто, констатація факту, так, да? Виглядає це ось так. А згідно кожної конкретної справи, звісно, там у правоохоронців є якісь пояснення особисті щодо цього. І, наприклад, от у Кривому Розі закрили минулого року справу щодо перешкоджання, вона була відкрита за 171 статтею, щодо перешкоджання редакторці першого Криворізького Софії Скибі. Вони знімали репортаж про незаконну забудову в одному із районів Кривого Рогу. І справу вже закривали, вони добивалися того, щоб її відкрили знову, і потім її знову таки закрили. І ну, це до питання того, тобто, незважаючи на те, що у журналістки були матеріали, відеоматеріали того, як просто під час запису інтерв'ю на неї нападає чоловік, і він заважає їй, ну, тобто він здійснює фізичну силу, застосовує до журналістки під час виконання її обов'язків. І незважаючи на це, ми бачимо, що справа була закрита. А у законному розслідуванні, взагалі, от ви згадали 171 статтю, як може захистити себе журналіст і взагалі, ну, знову ж таки, для наших глядачів, просто щоб проговорити, що це за стаття, і от там, наскільки я пам'ятаю, в принципі, по ній виписують зазвичай штрафи якісь, да? От наскільки вона є адекватною от тій ситуації, яка є зараз в Україні? На сьогодні 171 стаття, вона передбачає і кримінальну відповідальність. Ну, це кримінальне, так, да, але там штраф або, да? От, там є вже більше, ніж штраф, тобто там може бути ув'язнення, також так і посилили санкцію, власне. І, ну, тобто тут такий самий порядок, як і для кожної людини, яка потрапила в якусь подібну ситуацію. Журналіст має ідентифікувати себе під час виконання обов'язків, він має заявити про себе, показати там посвідчення. Ну, і для того, щоб себе забезпечити, бажано фіксувати це правопорушення за допомогою тих засобів, які є там під рукою. Знімати на телефон, писати аудіо, що завгодно. І, звісно, викликати поліцію, писати заяву. Тобто тут все так само відбувається, як і... Ну, до речі, ви згадали, якщо про загальнонаціональний рівень говорити, такі, ну, найбільш резонансні справи за часи незалежності, що стосується вбивств журналістів, це Гонгадзе і це Шеремет. От з вашої точки зору, одна справа майже 21 рік не розслідується, інша це 16-й рік, ну, вже 6-й рік виходить. От чому так? Це чиста політика, чи просто нема, здавалось би, там є і доказова база, все є, багато матеріалів, суспільство має запит на розкриття цих справ. Чому так? Чому відбувається, що фактично отакі от кричущі випадки, коли є факт смерті журналіста, от чому вони не розкриті на сьогоднішній день? Ваша особиста думка? Я не знаю, мені складно відповісти на це питання. Я думаю, що так, це має бути якась політична воля для цього, для розслідування цих справ, для їх розкриття. Угу. Да, і, до речі, якщо от ви згадали 171 статтю, от здається мені, що стаття хуліганства, це 296 також кримінального, там більше покарання. От чому журналіст не може йти просто подавати там, скажімо, заяву за фактом хуліганства, якщо на нього вчинений напад? Я не зрозуміла питання. Дивіться, тобто є стаття 171, да, ви говорите, це перешкоджання, що, да, її трохи там більш жорстко зробили, можливо, я трохи пропустив. За хуліганкою там може бути до 8 років. От чому журналіст не пише, скажімо, якщо стосовно нього якісь вчинені протиправні дії, на жаль, у нас буквально 30 секунд залишається, чому він не йде цим шляхом, а має йти по 171 статті? Ваш точка зору? Ну, кваліфікує справу все одно не журналіст, тобто він може сказати, що він вважає, що це перешкоджання тому-то і тому-то, а не хуліганство, так? Кваліфікує справу там вже відповідні якби профільні правоохоронці у цій ситуації. Ну, але ми бачимо за статистикою, що самі правоохоронці відкривають 171 рідше, ніж хуліганство, тому що 171 – це особливий контроль за цими справами. І це може бути пояснено. Валерія, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Валерією Мальченко. На все добре.